Вийти заміж ніколи не пізно, довела на своєму прикладі 56-річна акторка Мег Райан. Зірка вийшла заміж за свого 67-річного коханого Джона Маликампа. Вони зустрічалися з початку 2011 року. Церемонія була таємною, пройшла на ранчо Мег в Індіані. На свято запросили всього 20 чоловік, серед яких були найближчі друзі і родичі молодят. Вони зрозуміли, що не можуть жити одне без одного, кажуть друзі пари. На церемонії був шведський стіл, розважав гостей запрошений музичний гурт. У цей вечір Джон навіть заспівав свою нову баладу, яку присвятив Мег. Також стало відомо, що весілля закохані запланували ще на початку 2017 року.